Захист ЗАЕС конче необхідний, заявив генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Нагадаємо, він відвідав Запорізьку АЕС 29 березня. Там відбулася ротація членів постійної місії МАГАТЕ, яка працювала на станції із вересня 2022 року. In the course of my seventh visit to Ukraine. Це мій сьомий візит в Україну і другий візит на АЗС. Я зараз переконаний, як ніколи, що захист ЗАЕС конче необхідний. В мене була можливість оцінити ступінь пошкоджень, обладнання після обстрілу 20 листопада. Я знаю, що після цього були проблеми, зокрема, був спричинений повторний блекаут. Запоріжжя можливо захистити. Я, як представник МАГАТЕ та загалом МАГАТЕ, продовжуватиме працювати над цим і далі. На думку голови науково-аналітичної секції Українського ядерного товариства Костянтина Сімейка, місія МАГАТЕ на Запорізькій АЕС нині не виправдовує очікувань України. Очікування України – це є повна вивід російських військ. Одним із моментів – це щоб зробити там генеральну конференцію МАГАТЕ, і якби що, щоб ради керуючих органів, так ти такі є цей орган, теж МАГАТЕ, щоб вони змусили Росію дотриматися оцих цих фундаментальних засад щодо ядерної та радіаційної безпеки, і щоб Росія обмежити їх там вплив і примусити її виконати ті норми, які передбачені міжнародним правом.